Дитяча кімната – це місце, де малеча проводить найбільше часу за день. Тому дуже важливо, щоб повітря в ній мало правильний показник вологості. Допомогти в цьому можуть ультразвукові зволожувачі. Пошукаємо їх в інтернеті. Заходимо до розділу «Побутова техніка інтер'єр». Далі переходимо до кліматичної техніки та обираємо підрозділ «Зволожувачі повітря». З усього розмаїття щось підберемо.